Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в місті Фастів на Київщині поліцейський зупинив автобус. І почав оглядати його. Побачивши молодого хлопця, він виволік його з автобуса і почав заламувати руки, кинувши його на асфальт. Представник ТЦК стояв і спостерігав, не вмішувався. В цей час вибігли дві жінки і спробували відбити хлопця у поліцая. А той вперто заламував хлопцю руки, який лежав на асфальті. До жінок приєднався чоловік міцної статури, як кажуть, і вони втрьох видерли хлопчину з рук поліцая. І казали: «Хлопче, біжи, біжи». І хлопець побіг. Україна. Реалії сьогодення. Поліцаї, ТЦКшники, щоб не йти на фронт, тягнуть простих українців на смерть. Жорстокий вибір війни. Або ти умреш, або умре хтось за тебе. ТЦКшники і поліцаї вибирають смерть простих українців. А чинять їм опір прості жінки і прості українські чоловіки. На щастя, як в Фастові, міцної статури. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.